зразу на 360 задати в іншому напрямку. Він його зліпив із того, що було. Колеса – звичайні DVD-диски, окремі деталі – дитячий конструктор, так само, як і маленька відеокамера. Попри все, робот на ім'я Скіф працює і успішно виконує завдання свого творця. Він створений для того, аби отримати інформацію з поля бою. Він може також бути ефективним, наприклад, розмінування може бути ефективним, може надати першу допомогу також людям. Як ви бачите, це концепт, який складається з трьох опорних елементів, він досить таки буде ефективно тільки на плоскій частині. Якщо ми оснащимо робота гусеницями, то він буде ефективним фактично на усьому полі бою. Зв'язок із металевим солдатом бездротовий. Ним керує гібридна навігація, GPS та інерційна. Їдучи за вказаним маршрутом, розвідник записує усі звуки та картинку навколо. Використовуючи дані з двох систем навігації, наприклад, GPS мене доступний, я використовую інерційну систему навігації, то я приблизно знаю напрямок, куди йде солдат і приблизне приміщення його. І це буде досить ефективно, наприклад, коли радіоглушилки, коли солдат або робот заїхав, якийсь підземний переїзд. Можна прикладати йому збільшувати швидкість. Конструювати розвідника Скіфа студент почав ще у школі 2 роки тому. Спочатку думав, буде помічником МНСникам. Тепер, коли в Україні війна, готує залізного солдата на передову. У Мінобороні робота бачили, визнали потрібним, але клонувати його масовим виробництвом не готові. Сказали, не мають ані часу, ані грошей. Іменно на розробку його скільки буде потрібно? Ну, десь $1100. А конкретної вартість кінцевої моделі це буде десь 1500 гривень. Проте Вінницький дослідницький інститут реабілітації інвалідів вже замовив Дмитру інтелектуальні протези. Професора техунівера певні, їхній студент впорається. Мова йде про те, що в протез буде вставлений якийсь мікропроцесор, який буде визначати оптимальні рухи самого протезу. Звичайно, що при цьому буде використовуватися як оптимальна, наприклад, робоча кінцівка, буде зніматися з рухи і передаватися на комп'ютер, який буде визначати, як в даному випадку краще спрацювати цьому протезу. Інженер технічного університету випробовує вібропов'язку – ще один винахід Дмитра. Вона знадобиться як на війні, так і у мирний час. Зокрема, корисна для незрячих людей. Я відчуваю, є сигнали. Коли я підходжу до стіни або, наприклад, до вас підійшов, воно вже спрацьовує, мені дає сигнал, що перешкода, так, що треба увійти. Вважаю, що це кулібін наш. Так. Його таксі називають. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».